Послання 655. Матір спасіння. День, коли я привела на світ Спасителя, змінив долю людства. Понеділок, 24 грудня 2012 року Божого, 18:00. Моя дитино, день, коли я привела на світ Спасителя, змінив долю людства. Я любила цю маленьку дитину з такою ревністю, як і будь-яка інша матір. Але мій отець дав мені особливу благодать. Це була благодать захисту. Від самого початку я захищала мого сина в дещо інший спосіб. Я знала, що він був обіцяним месією. Отож мені була дана особлива відповідальність. Хоч я не мала поняття про величину цієї відповідальності. Спочатку мені не було дано зрозуміти, що мій син – Спаситель, посланий Богом, щоб врятувати людський рід від вогню пекла, буде вбитий. Ця частина моєї місії прийшла як страшний шок. І неможливо описати мій біль, таким він був безмірним. Я страждала через мого сина, в ньому і з ним. Навіть сьогодні я відчуваю його біль і смуток через невіру в існування мого сина в сучасному світі. Моїм обов'язком як матері спасіння є допомагати моєму синові в його плані спасіння душ. Це є час повені, час швидких і різких змін. Коли вибухатимуть війни і велика війна виникне з попелу, темп реалізації Божого плану зросте, щоб розбудити усвідомлення Його присутності серед усіх народів і всіх рас. Моя дитино, я благаю тебе сьогодні з плачем. Молися, святий Розарій, Вервицю. Мої сльози, свідком яких ти стала, є за ті душі, які не визнають мого сина. Ті християни, які говорять, що вони приймають Ісуса Христа як свого Спасителя, але які Його ображають через те, що не моляться до Нього, засмучують Його найбільше. Поширення атеїзму огортає землю, немов страшна епідемія. Бог не був забутий, але натомість Його існування свідомо ігнорують. Його закони у ваших країнах були заборонені. Його церкви не поважають. Його висвячені слуги надто несміливі і недостатньо відважні, щоб проповідувати його святе слово. Земля буде зараз змінюватися як фізично, так і духовно. Очищення розпочалось. Бій відбудеться між тими, які йдуть слідом за злим духом і Божим залишком церкви. Ви, які залишаєтеся вірними моєму синові, завжди закликайте мене, вашу люблячу матір спасіння, щоб я змогла присвятити вас моєму улюбленому синові, щоб вам було надано найнеобхідніші благодаті. Ви повинні бути підготовленими, як воїни Ісуса Христа. Ваша броня повинна бути зміцнена, бо ваша роль є такою, як у хрестоносців, ви будете змушені крокувати супроти великої жорстокості і несправедливості. Ідіть в мирі, діти, і перебувайте в щоденній молитві, бо починаються зміни, щоб могло сповнитись спасіння людства. Все сповниться згідно святої волі мого Отця через Його єдиного Сина, Ісуса Христа. Вам, мої діти, що просять мене про допомогу, буде надано великий захист для ваших народів. Ваша улюблена мати, матір спасіння.